Понад 2000 листівок із правилами дорожнього руху роздадуть інспектори ДАІ біля кожного навчального закладу Полтави та області. Щоб дорога до школи була безпечною, працівники Державтоінспекції Полтавщини проводять тематичні заходи під одноіменною назвою. Працівники ДАІ розповсюджують серед першокласників розклад уроків та тематичні листівки. Ну і, звичайно, що нагадують дітям про безпосереднє дотримання правил дорожнього руху, як дітям, так і дорослим.